Зована школа-інтернат розташована практично за містом, у лісовій зоні. Повітря тут чисте, і довкілля сприяє не лише гарному настрою, а й оздоровленню людського організму. У цьому затишному домі живуть і навчаються маленькі українці – діти з різних куточків Луганщини. Спільна біда об'єднала їх тут – інвалідність. У більшості випадків – захворювання на дитячий церебральний параліч. Педагоги і вихователі, обслуговуючий персонал роблять усе можливе для того, щоб полегшити життєіснування цих дітей. Щоб вони не почувалися самотніми, а навпаки, відчували себе членами великої, дружної родини. Дорослі виховують, навчають і допомагають долати труднощі не лише фізичні, а й психічні, лікуючи дитячі душі від спустошення, черствості, від відчуття непотрібності. Кремінській спеціалізованій школі-інтернату виповнилося 50 років. І за цей час у стінах інтернату перші кроки складної життєвої дороги подолали сотні хворих дітей. Випускники школи, пройшовши шлях від дитинства до дорослості, вдячні їй за те, що стала домом, навчила боротися і перемагати хворобу. Горбаков Николай Вікторович, випускник цієї школи-інтернату 1972 року. Город Сватово. Ну, Сватовский район, село Фомовка. Скажите, пожалуйста, есть ли какое-то самое яркое воспоминание пребывания здесь, в стенах этой школы? Сложно перечислить, потому что все самые яркие. Хотел бы поблагодарить за все то, что было тогда, что сейчас. Это уже показалось при таком состоянии в стране. Еще существует такой интернат. Это спасибо большое людям, тем, которые об этом беспокоятся, о контингенте таких людей. Судьба многих не складывается, и это известно. Ваша судьба сложилась? Ну, как вам сказать, в семейном плане, конечно, нет. Дочь у меня в Литве живет, да. А в такой, ну, профессиональной, сам я фототехник, работал фотографом. Сейчас я работаю в райадміністрації, председатель районного общества инвалидов. На свято з нагоди 50-річного ювілею школи-інтернату завітали багато гостей. Колишні випускники і працівники закладу, керівники Кремінського району, голова райдержадміністрації Валентин Рябінін, голова районної ради Юлія Назаренко, посадовці з обласного управління освіти і науки, колеги, директори ще двох місцевих шкіл-інтернатів та інтернатних закладів із сусідніх міст. Серед гостей і давні вірні друзі – учні Кремінського професійного ліцею, які завжди готові підтримати школу у плані волонтерства і творчо, готуючи для тутешніх вихованців яскраві концерти та ігрові програми. З нагоди 50-річчя педагогічно-учнівський колектив школи-інтернату запросив гостей у цікаву подорож по сторінках історії закладу. Сьогодні ми пригласили всіх наших гостей путешествие, совершить морское путешествие, круиз на школьном корабле нашем, корабле надежд по волнам школьной жизни. К нам в нашу школу на этот праздник приехали много очень выпускников. И мы очень рады, что приехали выпускники, которые давно уже закончили школу. Я думаю, они не пожалели об этом. Они окунулись в атмосферу нашей школьной жизни, встретились со своими любимыми учителями, воспитателями. Учащиеся наши, которые сейчас учатся, очень-очень старались, они так готовились, они так переживали. Очень много номеров художественной самодеятельности ребята подготовили. Я думаю, что нашим выпускникам очень понравилось. У день святкування ювілею особливу увагу було приділено випускникам школи-інтернату і ветеранам педагогічної праці. Чимало з них ще й досі працюють в інтернаті і свій досвід передають молодим вчителям. Так, від вчителів і вихователів, від того, як ставляться вони до своїх підопічних, залежить настрій і загалом життєве налаштування дітей. Вони мешкають у теплих і затишних кімнатах, навчаються у сучасно облаштованих класах, займаються творчістю у різноманітних гуртках, проводять цікаві заходи і веселі свята, але завжди чекають на увагу і щирість у стосунках з тими, хто на цей час замінив їм батьків. Они для нас как обычные дети. Мы приходим в школу, только открываем двери, они нас обнимают, ждут, и мы просто с радостью идем на работу. Мы их всех просто обожаем. И дети, мы чувствуем, что дети нас тоже любят. У нас такой хороший коллектив. Педагоги – это просто одно большое целое, большое сердце. Они все любят детей, без исключения. И я хотела бы им пожелать всем здоровья, всем творческих успехов. Не растерять той теплоты душевной, которую они хранят в своем сердце.
Вже понад 20 років школою керує Леонід Анатолійович Голій. Людина принципова, коли йдеться про права дітей. До того ж таких, якими опікується цей інтернатний заклад. Проте жорсткість і принциповість керівника дивним чином поєднуються у Леонідові Анатолійовичі із чуйністю і поістині батьківським ставленням до своїх вихованців. Діти для нього – це все. Він знаходить кожному дитину підхід, знаходить... Каждую сумеет затронуть струнку детской души, и ребенок откликнется всегда. А звісно, вроджений фізичний недуг не приховати. І жити з цим важко. Але більшість з випускників інтернату долають життєві труднощі і навіть роблять успіхи, дякуючи за ту базову підготовку до життя, що дала їм школа. Машкіна Галина Андрієвна, живу і працюю в місті Антрацит. Випускниця самая первая, 60-70 год. Наш первый класс, чи первый класс пробыл все 10 лет в этой школе. Первый выпуск. Ну, спасибо всем учителям, которые живы, о которых нет Царства Небесного. Они нас сделали настоящими людьми, научили жить. Мы нашли свою нишу жизни, мы не потерялись. Мы себя не считаем больными людьми, а считаем вполне здоровыми. Скажите, вы устроились в жизни? Да, очень даже. Я закончила университет Харьковский с красным дипломом. 15 лет проработала на рудоремонтном заводе и 35 лет начальником клуба собаководства до сих пор. И я скажу от всех выпускников, которые были, которые сейчас учатся, детки, пусть не теряются, они обязательно найдут себя. Главное не опускать руки. А низкий поклон. Порой преподаватели даже забывали своих деток. Мы засыпаем, они еще здесь. Мы просыпаемся, они уже здесь, понимаете? Я не знаю, когда они дома уделяли своим детям внимание. Поэтому мы выросли, наверное, полноценными членами общества. Дом, в котором уютно всем. Такого висновку дійшли усі учасники свята, котрим Кремінська спеціалізована школа-інтернат відзначила своє 50-річчя. В атмосфері дружби, порозуміння і взаємоповаги пройшов цей яскравий і незабутній день. І ось фінал свята – домашній фейерверк і ювілейний торт. Як ще одна чарівна мить і ще одна сторінка у літописі Кремінської спеціалізованої школи-інтернату.